Розглянути питання стосовно продовження запобіжного заходу повинні були ще вчора, 29 березня. Але через те, що на судове засідання адвокат головного підозрюваного не з'явилася, суд перенесли на 30 березня. Сторона захисту обвинуваченого просила відмовити у клопотанні слідчого про продовження тримання під вартою обвинуваченого строком на 60 діб. Аргументували свою позицію відсутністю проведення слідчих дій над підозрюваним. Станом на сьогодні з моїм підзахисним, з моєю участі не проведено жодної слідчої дії, які зазначається в даному клопотанні, що необхідно провести допит перехресний, необхідно допитати свідків, переглянути відеозапис. Він ці дії з моїм захисним не проводяться. Підтвердив слова адвоката і сам підозрюваний. Прошу, щоб проводили слідчі дії, тобто допит із свідками, так далі, тому подобне. Більше я солідарний своїм захисником. Проте суддя порекомендувала звернутися до суду із невдоволенням щодо роботи слідчої групи. Суддя також наголосила, якщо щось не подобається стороні будь-кому, є така процедура, як оскарження дій бездіяльності слідчого. Тобто це звертається до суду, кому люба сторона, яка є, вважає, що щось її права порушені, чи недотримано, чи зволікання якесь проводиться, оскаржує. Цього, наскільки мені відомо, і як сказав сам підозрюваний, нічого він не оскаржував. Тобто, якщо говорити юридичну термінологію, раз не оскаржується, дії бездіяльні, значить, і з цим погоджується. Суд прийняв до уваги наведені матеріали слідства та свідчення потерпілої та обвинувачуваного. Та після обговорення в нарадчій кімнаті суд виніс рішення, яким продовжив підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою ще на 2 місяці, а саме до 29 травня. Про продовження строку тримання під вартою Бішко Едгара Андрійовича задовольнено. Продовжити підозрюваному Бішко Едгару Андрійовичу 26 червня 1991 року народження строк тримання під вартою до 29 травня 2018 року. Таке рішення ухвалили через великий обсяг необхідних експертиз. Є просто лише надія, що за ці 60 днів вже будуть результати цих експертиз. Однак це, напевно, сказати неможливо, оскільки обсяг дуже великий. Дійсно, як сказав прокурор по всій Україні, це не проводиться лише виключно у нас в Закарпатській області. Це і Київ, і інші спеціалізовані експертні установи. Пані Клара, мати померлого, сподівається, що за 2 місяці слідство матиме всі необхідні матеріали, які сприятимуть справедливому рішенню. Я задоволена рішенням суду, що його затримують далі на 2 місяці. І я думаю, доти всі доказательні експертизи приїдуть і будуть вже рішати далі, держати або там вже судом рішати, що дійсно то є він, котрого затримують вже з 6 січня. За тим, як розвиватимуться події резонансного вбивства, стежитимемо і далі.